У цьому цеху готують відправити по крамницях партію нової ковбаси. Її виробляють лише тиждень. Новому продукту – сучасну назву. Ось наша ковбаса «Смерть москаля». Така була гірка шутка. Хто з'їдає кусочок цієї ковбаси, то десь рашист, москаль. Зараз називають їх, як, кому як в душі це все болить. Він, я не буду говорити слово «вмирає», да? Він покидає нашу страну. Один чоловік прийшов і сказав, чому я йому продала свою ковбасу. Сказав мені так, я дуже радію, я сам не дуже люблю ковбасу, але дуже радію, коли я її ріжу, то я їм голови відтягую. А ще в Черкасах виготовляють ось такий лимонад із назвою Чорнобаївка. Це село на Херсонщині, на аеродромі якого українські військові розбивали війська окупантів уже 20 разів.